ChatGPT змінює правила гри в мистецтві написання книг і читання книг. Завдяки йому можна читати швидко книги і засвоювати матеріали, можна брати інформацію з книжки. І навіть він може бути одним з героїв книги і допомогти нам погрузитися в весь цей дивний світ, який придумав автор. Про те, як використовувати ChatGPT для того, щоб читати круто книги, як створити свого власного чат-бота, який буде читати разом з нами і ту книжку, яку ми йому завантажимо, і, відповідно, як це все налаштувати і погрузитися в світ книг, про все це ми з вами сьогодні поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn2 Global, інвестор, підприємець, і давайте поїхали. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок. І так, дивіться, у нас є такий класний написана книга «Мистецтво промпту. Як написати ефективний промпт для ChatGPT». Я думаю, ви її вже прочитали. Якщо ще не прочитали, обов'язково переходіть за посиланням в цьому відео. Все воно є на нашому сайті. Тобто книжку можна прочитати. У книзі описано, як писати правильно промпти. Вона складається з декількох розділів. І, відповідно, ви легко вивчите. Ну, загалом, як писати правильні промпти ChatGPT. А тепер виникає логічне запитання. А чому нам треба читати, засвоювати? Якщо ми можемо цю книжку, наприклад, цю, або будь-яку іншу, наприклад, взяти якісь книги по мотиваціях, книги по та будь-ті ж вищій математиці, та будь-яку книгу, ми можемо ж її завантажити, тому що ChatGPT, і після цього спілкуватися вже з чатом так, щоб запам'ятовувати більш детальну інформацію. І дивіться, і фактично витягувати інформацію на основі цієї книги. І це вже більш цікавий підхід. Ну і, відповідно, кейсів може бути взагалі безліч. Один з них ми з вами сьогодні розберемо. І так, дивіться, що я зробив? Я зробив таку класну штуку. Я зробив собі спеціального GPT-S-бота, який має два варіанти роботи. Перший, він мені може пояснити главу або розділ. Тобто я йому так пишу, поясни мені главу або розділ. Далі, він мене запитує, якого розділу, я там починав з п'ятого, п'ятий розділ книги, там присвячений, що таке GPT, як він працює, і він далі мені все це пояснює, обговорює. І далі я з ним можу спілкуватися вже на основі цієї теми, задавати йому запитання, він мені далі буде її деталізувати, і фактично всю цю інформацію він бере з книжки. І другий варіант, який я йому додавив, це буду вчити. Тобто я його хочу вчити, от бачите, він написав, я готовий навчатися, він став у ролі мого ученика, і таким чином я йому там пишу написання, промпт має складатися різних фреймворків, то та цікавий підхід, він починає його описувати, тобто давати мені фідбек, ми з ним починаємо, ну, фактично спілкуватися, я йому даю приклад, от він зразу, ну, так як це ChatGPT, то він зразу може його цей приклад реалізувати, показує мені приклад, як це виглядає, тобто дійсно він демонструє, от подивися, це все класно працює. І далі я просто пишу стоп навчання, і він все зупинився, дав короткий фідбек, і відповідно далі пропонує далі з ним спілкуватися. І от зараз такого чат-бота ми з вами створимо. Тобто фактично, я вам поясню, як це все робиться. Для цього заходимо у наш любимий ChatGPT. Я думаю, у вас вже є четверта версія. Якщо у вас немає четвертої версії, ну, я не дистриб'ютор ChatGPT, але я б все-таки рекомендував вам обзавестися четвертою версією. $20 в місяць за персонального AI-асистента, який може робити чудеса. А ми от навіть з вами вже багатьох відео на YouTube, я це вже показую, як це робити. І в наших курсах в університеті Learn2 Global, особливо на створенню чат-ботів і автоматизації бізнес-процесів, ну і взагалі всіх процесів, ми показуємо, як можна цих чат-ботів ще використовувати і для того, щоб повністю від початку до кінця автоматизувати свій процес якийсь, наприклад, пошуку лідів, продажу, наприклад, відповіді на запитання клієнтів або навіть керуванням доступу до ваших баз даних, вибір звідти інформації, потім цю інформацію передача в іншого чат-бота і створення так званих роїв із штучного інтелекту. Тому я дуже рекомендую підвищити свої навички і отримати фактично їх
в кожному з цих напрямків також всі посилання будуть в описі до цього відео. І, відповідно, заходимо в наш ChatGPT 4. Тут ми збоку заходимо в розділ Explore GPT. І в нас зараз завантажиться наш прекрасний Marketplace GPT-S. Ну, тобто, що таке Marketplace GPT-S? Це фактично чат-боти, які створені нами або іншими учасниками ринку, в принципі, хотів сказати, але іншими розробниками, які автоматизували певні свої процеси, і ми можемо їх використовувати для того, щоб там закрити якісь свої завдання. Але ми також можемо створити свій. І давайте ми його, власне, і створимо. От називаємо MyGPTS. І фактично ми можемо створити там як окремий розділ. Ну, в прямому змісті цього слова. Це окремий розділ може бути читання AI книг. Тобто завантажили книгу, включили і починаємо її читати. І це змінює підхід загалом до самого читання, тому що ми можемо тоді взаємодіяти. Він може генерувати нам зображення про якийсь розділ. Ну, давайте це все ми з вами розберемо. Ну, бачите, в мене є книжка читання AI книги. Давайте, щоб я її не переписував всю. Я покажу, як це робиться уже на готовому. Тобто ми створюємо нового бота, після як його зробити, дивіться або на наших курсах і отримайте сертифікат про підвищення кваліфікації, або дивіться на YouTube-каналі. І так, маємо назву читання AI книги, description, описуємо про що це є, допомагає засвоєнням. І бачите, в мене написано, ну, інструкцію зараз ми вернемося, я завантажив PDF-файл з книжкою, але це не просто, знаєте, як завантажив PDF-файл і бере звідти інформацію. Ні, це не цікаво, нам це не є цікавим, тому я зараз поясню, в чому логіка. І далі я заходжу в ChatGPT і прошу його, що будь в ролі професійного читача і напиши 5 найкрутіших методів навчання. Він мені все це описує. Далі я йому описую промпт, якому я пишу, що я хочу зробити, тобто перші два пункти. І ось бачите, він мені весь цей промпт починає генерувати. Ось інструкція з GPTS, яка відповідає вашим вимогам, і я отримую повну інструкцію. Якщо мені щось не подобається, просто додаємо про стоп навчання. Він мені оновлює цю інструкцію, потім я його ще раз додаю, там додав, що він спочатку задавав мені запитання, а потім пояснював. От бачите, він знову переписав це все. Тобто ми можемо тут додати все, що ми хочемо, і це все ми можемо прямо з чатом окремо зробити, отримати готову інструкцію, і далі я просто взяв і всю цю інструкцію скопіював сюди. От просто її взяв і скопіював, більше нічого не зробив. Для прикладу, можемо йому намалюй обложку, якщо ти отримаєш такий запит, то згенеруй фото з обложкою книги, як ти бачиш самостійно. От, так, ну давайте навіть це скопіюємо. І тепер дивіться, ну включимо йому, щоб він міг малювати далі два, і можемо його зберегти. Я збережу її тільки для мене, тому що все-таки книжка моя, можу, відповідно, її використовувати я буду тільки в себе, і я взагалі вам не рекомендую виставляти на публічне якісь книги, які ви придбали, і потім от таким чином їх завантажувати. От і далі, просто я з ним можу спілкуватися. От, наприклад, те, що ми дописали, намалюю обложку. Зараз він запускається, запускає свого, бачите, спочатку він шукає в Knowledge, знайде обложку цієї книги, і потім опише її, і як результат. І ми отримали з вами ось таку чудову обложку в форматі 9x16 GPT prompt. Він навіть написав його, навіть спробував зробити як треба. І відповідно зробив опис до цієї обложки. І таким чином, бачите, ми можемо будь-який метод собі вибрати, який нам підходить для навчання, попросити ChatGPT написати інструкцію і далі використовувати його для того, щоб генерувати собі GPT-S. І насправді це такий один з дуже таких простих кейсів, тому що дані можна використовувати зовсім по-іншому і можна, як я вже сказав, повністю автоматизувати ну, не тільки процес начитання книги, але ми ж також можемо замість книги додати дані про вашу компанію, додати дані про ваш продукт і далі транслювати цю всю інформацію відповідно про
для ваших клієнтів і для або для ваших потенційних клієнтів, або також покращувати наше з вами власне життя. Тому обов'язково долучайтеся до курсів в університеті Learn to Global і підвищуйте вашу знання і отримуйте навички і сертифікат про те, що ви дійсно отримали ґрунтовні навички в AI, продажах, райтингу, розробці, фото, відео, SMM, автоматизації процесів і так далі. І ключове – це розвивайтеся, тому що штучний інтелект не забере вашу роботу. Її заберуть ті люди, які вивчили, як користуватися штучним інтелектом. На зв'язку був Михайло Пацан. Побачимось з вами в наступних уроках і на курсах університету Learn to Earn Global.